У Запоріжжі триває чергова 22-га сесія обласної ради. В залі засідань перебуває наш кореспондент Юлія Пасько. Юлю, вітаю тебе. Які рішення депутати вже ухвалили? Робота 22-ї сесії Запорізької обласної ради щойно завершилась. Сьогодні у залі працювали 68 депутатів. На порядку денному було 89 проєктів рішень. Перед початком роботи присутні заслухали звіт голови Запорізької облради Григорія Самардака про роботу у 2017 році, а також виступи голів депутатських фракцій. Традиційно сьогодні розглядались кадрові питання, а також господарчі та бюджетні. Зокрема, за результатами перевиконання обласного бюджету за перший квартал, депутати повернули кошти, які знімали з фінансування обласних комунальних установ. Сума в розмірі 66 мільйонів гривень піде на фінансування поточних видатків. Крім того, депутати направили звернення до президента України, Верховної Ради та уряду щодо кризової ситуації на підприємстві «Запоріжжяобленерго». Нагадаю, що працівники вже кілька місяців не отримують заробітну плату. На цьому свою роботу сьогодні депутати завершили. Студія. Дякую, Юлю. Це була Юлія Пасько, яка слідкувала за перебігом сесії обласної ради.